Ошатне видання «Черкащина. Земля прадавня, щедра і свята» присвячено 65-річчю утворення області. Воно з'явилося у видавництві «Вертикаль» і розкриває основні віхи історії та сучасного життя Черкащини. Відтворює найголовніші події, представляє відомих земляків і показує самобутність культури та природи краю. Причому як документальними матеріалами, так і художньою інтерпретацією минувшини у творах мистецтва. Книга містить майже 600 ілюстрацій з короткими анотаціями українською та англійською мовами. Автор Василь Мельниченко у вступній статті зазначає, що сьогодні поняття «Черкаська область» і «Черкащина» вживаються не тільки в географічній площині, а й окреслюють ту частину Центральної України, де складалося етнічне ядро українства. На основі національного самоусвідомлення визрівали ідеї української державності. Велич краю з глибини віків, Можилівська стоянка мамонтів, Трипільська спадщина, Давньоруська доба, зародження козацтва, національно-визвольна війна, Гайдамаччина, про сузір'я славетних черкащан – ось лише деякі розділи, які представлені у книзі. А період існування Черкащини став невід'ємною часткою життя людей, більшість з яких народилися в цей час і своїми справами продовжують славні традиції рідного краю. Вони по праву пишаються своєю малою батьківщиною, вкладаючи у це велике і світле поняття глибокий віковічний зміст. Адже на цій благословенній землі з давніх часів жили і трудилися мужні люди, захищаючи її від ворога і щиро вболіваючи за її долю. Автор та видавництво висловлюють вдячність черкаським майстрам фотосправи за авторські світлини, які склали основу ілюстративної частини презентаційно-іміджевого видання. Крім того, використано окремі фотоматеріали, розміщені у загальнодоступних електронних ресурсах. Використано фотоматеріали, надані Державним архівом Черкаської області, Департаментом культури та взаємозв'язків з громадськістю обласної державної адміністрації, нашими державними заповідниками, музеями, спілкою краєзнавців, редакціями газет тощо. Тут зібрано основну інформацію про минуле і сучасне життя наймолодшої області України, її видатних особистостей і простих людей, які просто люблять цей край.